Цими днями на гарячу лінію телеканалу М-студіо надійшло повідомлення про те, що медикам на Міжгірщині вже другий місяць не виплачують заробітну плату. На камеру люди говорити не забажали, а тому по підтвердження чи спростування інформації ми вирішили звернутися до керівництва лікувальної установи. Керівництво районного сектору охорони здоров'я факт затримки виплат заробітної плати працівникам підтвердило. Проблема є, вона виникає не вперше, проте від лікувальної установи це не залежить. У бюджеті немає коштів. Так, в районі, як і в області, існує проблема щодо фінансування або забезпеченості заробітної плати. Така проблема є і в охороні здоров'я Міжгірщини. Станом на сьогодні, тобто заборгованість існує по заробітній платі за вересень місяць, за серпень місяць розраховано 100% перед працівниками. Про дефіцит в бюджеті було відомо ще в кінці минулого року, тоді, коли його формували. На жаль, недостатньо коштів для забезпечення всіх виплат, соціальних виплат, які передбачені бюджетом, так як бюджет ізначально був закладений трохи з дефіцитом, плюс підняття заробітної плати, і це всі фактори, які впливають на збільшення видатків для заробітних плат. І відповідно до цього, район наш дотаційний. Зі слів Василя Юрика, вплинули на дефіцит бюджету і дії держави в лісовій галузі, а саме перенаправлення податків з місцевих рівнів на Київ. Причому зробили це вже після формування бюджету району. Проте навряд чи громадян влаштовують якісь високі розмови про недорахування чи нестачі в районних розрахунках. А тому їх цікавить, коли ж очікувати свої зароблені кошти. В районі коштів таких немає, тому ми лише сподіваємося на підтримку обласної державної адміністрації, ради, так і спеціалізованих міністерств. Чітких термінів погашення заборгованості в районі не називають, оскільки все залежить від надходження субвенції від держави. Це може бути завтра, а може і через 2 місяці. Як вижити людям в цій ситуації – питання.